Уже восьмий рік поспіль в Україні 15 липня відзначають День миротворців. Хоча насправді вже майже 30 років українці миротворчі місії несуть службу в найгарячіших точках планети. Що таке бути миротворцем, дізнавався Михайло Мішкін. Ігор Касьян був командиром підрозділу в Косово на двох миротворчих місіях. Каже, щоб потрапити до миротворчого батальйону, пройшов непростий відбір. Потрібно було не лише вміти вправно стріляти, а й досконально володіти англійською мовою. Відбір проводився за декількома основними критеріями. Перше з них – це професійна підготовка. Люди повинні були навчені працювати в команді по припиненню масових безладь, добре стріляти, вміти навички рукопашного бою. Ті посади, що предполагали спілкування з миротворчим контингентом, повинні були мати добрий розмовний і письмовий англійський. Це було загальне, а також було психологічне тестування на сумісність і на психологічне навантаження. За словами Ігоря, миротворцем він став не лише тому, що хотів підзаробити, а й для того, щоб показати представникам інших країн, наскільки висококваліфікованими можуть бути українські бійці. Під час місії у Косово наші військові брали участь як в охороні масових заходів, так і в супроводі політичних діячів. Персонами були на той час депутати косовського парламенту, серби за національністю. Їх повинно було постійно супроводжувати на засідання парламенту. Також участь в спеціальних операціях по затримці знешкодженню військових злочинців, які були в розшуку. Попри те, що Україна є членом-засновником Організації Об'єднаних Націй, вона почала брати активну участь у миротворчих операціях лише після проголошення незалежності з 1992 року. Першим місцем, куди відправили миротворців з України, стала колишня Єгославія. У Сараєво наші бійці відразу пройшли вогневий вишкіл, оскільки потрапили під кулі після приземлення літака. За майже 30 років у миротворчих місіях взяли участь 45 тисяч українських бійців. З них 55 загинули. З перших днів російської агресії на Донбасі більшість українських миротворців стали учасниками антитерористичної операції, а згодом операції Об'єднаних сил. Михайло Мішкін, Кирило Шапар, новини «Правда тут».